Включення до порядку денного Генасамблеї нового пункту, який називається тепер «Ситуація на тимчасово окупованій території України». Це саме те, мабуть, чого не вистачало в тій першій резолюції 2016 року. Тобто ми не закріпили за собою пункт порядку денного. І це весь час певною мірою звужувало наші можливості, оскільки кожен раз, коли ми хотіли підняти якесь питання в Генасамблеї, ми казали, а з якого пункту? От є пункти, звичайно, загальні, до яких можна прив'язатися, так, питання миру безпеки, мирне врегулювання конфліктів, але вони такі не обособлені. Тобто нам дуже важливо було мати конкретний пункт, який чітко стосувався України. Тепер він є. Це рішення ми провели через так званий Генеральний комітет Генасамблеї, який схвалює порядок денний на весь наступний рік. Не без супротиву Росії це рішення пройшло, але також важко було. Тому що для росіян це також такий, навіть, ще один додатковий підразник, їм це дуже не подобалося. Путін вже відверто сказав кілька разів, що він не бачить ні сенсу, ні можливості домовлятися з нинішньою українською владою, що вона, як він сказав, не договороспособна. От тому зрозуміло, що росіяни нічого не будуть робити до президентських виборів. У мене є великі питання, чи стануть вони щось робити після них. Ну, побачимо. Ну, тому що таке враження, що вони чекають приходу якогось гіпотетичного проросійського президента, який все поміняє. А таке неможливо, на вашу думку? Ну, по-перше, я серед всіх претендентів, ну, зараз їх вже там майже 20, а кажуть вже політологи, що буде 50, ну, я не дуже все вірю, але хто знає. Я не бачу поки що там жодного російського кандидата. Ніхто не піде на поступки Росії, тому що сьогодні вже ця людина керує абсолютно іншою Україною. І ця Україна просто їй чи йому не дозволить це зробити. Крим фактично, вже весь Крим, весь півострів перетворився в таку величезну воєнно-морську базу чи воєнну базу. Мені здається, навіть більше там зараз військових сил російських, ніж це було в Радянському Союзі. Що дозволяє виміряти здатність дипломатів, це можливість передбачити певні події. Ми саме тому і підняли це питання ще навесні, тому що знали, що рано чи пізно ця ползуча мілітаризація, яка відбувається в Криму практично з першого дня захоплення Криму і спроби його анексії Російською Федерацією. Ну, а ті події та провокація, той інцидент, який відбувся 25 листопада у Керченській протоці, він лише привернув ще більшу увагу до цієї теми, до цієї проблеми. Я думаю, що важко сказати, чого домагалася Росія цими діями, але те, що воно мало зворотній ефект в сенсі збільшення підтримки цієї резолюції членами Генеральної асамблеї, це доконаний факт. Все більше і більше згадують, як добре жилося в Радянському Союзі. Ковбаса була дешева, там проїзд безкоштовний, квартири давали, машини можна було там купити раз 10 років таке інше. І чомусь ніхто не пригадує всього того, що було погано. От знаєте, залишилися якісь 5 спогадів хороших. Там дитячий садочок безкоштовний, докторська ковбаса по 22 копійки, от горілка там по рубль там чимось, чи вже навіть я не пам'ятаю. От. А про те, що Україна була закрита, що не можна було нікуди поїхати, що все було в дефіциті, про це чомусь всі забули. Так, були пенсії, от зараз вони набагато менші. Ну, це проблема, можливо, для старшого покоління, для молодого це вже не питання. І говорити сьогодні, що в Радянському Союзі жилося краще, ніж сьогодні, я думаю, що це, ну, щонайменше перекручування. А може це робиться і свідомо.